жінки наші, не тільки наші закарпатські, вони звертаються зазвичай запізно. І запізно звертаються у третій-четвертій стадіях. Наприклад, по раку яєчника у нас звертаються жінки дві третини. Не в цілому, дві третини, всі в третій-четвертій стадії. А лікування, яке ми проводимо, ми сучасне лікування проводимо, комбіноване лікування, яке включає в себе і оперативні, хірургічні втручання, хіміотерапевтичні, променева терапія, гормонотерапія. Все, що можливо в онкології, зазвичай ми приміняємо при лікуванні. Але коли жінка приходить у першій стадії, рак шийки матки, тіла матки, яєчників, її п'ятирічне виживання – це високий відсоток. Наприклад, в першій стадії рак шийки матки 100% жінка здорова. А коли приходить жінка у третій-четвертій стадії, зазвичай п'ятирічна виживаємося низька. Так, наприклад, ми зробили аналіз за 2010 рік, і за п'ятирічну виживаємось по раку тіла матки 73% жінок виживають, це загальна виживаємось. А по раку яєчнику на саме низька виживаємось 33,3% п'ятирічна, незважаючи на наші всі комбіновані лікування. І це стосується лише тому, що жінка прийшла у пізній стадії. І це залежить від того, наскільки населення обізнане. І тому дбайливе значення жінки до свого здоров'я може тільки покращити якість життя. Якість життя залежить від того, не тільки як жінка дбайливо відноситься до себе, але якщо вона хоча б один раз на рік, два раз на рік прийшла б до лікаря, до гінеколога, то він би її оглянув, зробив певні дослідження, і вона мала би спокій на 3 роки. На 5 років вона була би спокійна, хоч би раз. Якщо у нас у Закарпатті 418 тисяч жінок, які підлягають онкопрофогляди, то за прошлий рік, 2015, було глянуто всього 226 тисяч жінок. Тобто половина жінок тих, що підлягають онкопрофогляди, вони не з'явилися. Онкопрофогляди повинна жінка проходити, це тут межа, вона має такі певні межі. Немає чіткого, що з якого року це повинно бути. Одні говорять, що це повинно бути жінки, починаючи оглянутися у гінеколога від 16 до 26 років, починаючи. А по нашим загальним стандартам ми говоримо з 18 років. А загалом жінка, яка почала життя, статеве життя, вона повинна оглядатися у гінеколога. Тому немає таких меж. А чому немає меж таких, щоб від 16 до 25? Бо зазвичай онкогінекологія – це самий менший відсоток, коли у нас випадки захворювання рака шийки, тіла, матки, яєчників, жіночої статевої сфери. Тому оглядатися жінки повинні, я так думаю, починаючи з моменту, яка жінка починає жити статевим шляхом. Починаючи жінка статевим шляхом, якщо вона за собою дбайливо до свого здоров'я не відноситься, то який фон для виникнення раку, наприклад, шийки матки? Всі інфекції, які передаються статевим шляхом, це їх багато. Тут і хламідіоз, і мікоплазмоз, уреплазмоз, ВІЧ-інфекції, трихомоніаз. Багато. Це інфекції. То тільки фон. Якщо на цьому фоні додається вірус папіломи людини, особливо штам 16-18, це доказані фактори ризику по раку шийки матки. Він не виникає, не може викликати сам по собі у цієї жінки, бо імунна система знижується її рівень, і коли на цьому рівні за рахунок цих інфекцій, які передаються статевим шляхом, додається вірус папіломи людини, 16-18 штам, але ми знаємо, штамів багато, їх 200, але 40, які більш-менш у жінки можуть викликати чи ті інші захворювання, але до високого канцерогенного ризику відносяться 14 типів, 14 штамів. І перший з них це 16-18, ну та інші. І коли імунна система понижується, фактор ризику починає діяти, і через певний проміжок часу, це не значить, що завтра, сьогодні. Для того, що рак шийки матки виник, йому повинен бути цей фон, на якому діє цей фактор ризику, і тоді проходить 5 років, від 5 до 10 років, коли виникає рак шийки матки. Тобто це не зразу тільки вірус ураження. Вірус ураження, він, наприклад, мужчина, людина, чоловік, він може бути носієм, але у нього вірус папіломи не розмножується, але він може бути носієм, і він може заражати жінок. Тому що, і тому тут я не можу впевнено доказувати, але мораль якась у людини повинна бути.